У особливий час року, коли казкова атмосфера наповнює серце радістю, депутати від партії Черкащани за ініціативи та фінансової підтримки мецената Віталія Лисенка у присутності заступниці міського голови Сміли Тетяни Карло здійснили свій чарівний квест. Вони завітали до реабілітаційного центру «Барвінок», щоб привітати дітей з наступаючим святом Нового року. Багато чого зроблено, багато чого хочеться зробити. Хотів би висловити слова вдячності насамперед міському голові Сергію Васильовичу Ананко, нашому профільному заступнику Тетяні Анатоліївні Карло, всьому депутатському корпусу за постійну підтримку у всіх наших починаннях. Окремі слова вдячності нашим Збройним силам України, тим хлопцям, які боронять нашу державу, цим самим даючи можливість нам всім знаходитись саме тут і в цей час. Окрема вдячність батькам за довіру їх дітей, адже діти – це є наше майбутнє. І основна наша мета і задача – зробити так, щоб наші діти були повноцінними членами суспільства. Я хочу від міського голови, від цієї команди щиро привітати, по-перше, з прийдешнім Різдвом Христовим і з майбутнім Новим роком. І щоб на ваших обличчях завжди була посмішка. Шановні батьки, низький уклін доземний вам, тому що ви неймовірні. Ви для своїх дітей робите величезну добру справу, яка вам потім повернеться. Спасибі вам. Ну, звичайно, хочу подякувати і депутатському корпусу, тому що минулого разу я пообіцяла, що будуть бойлери, то завдяки депутатському корпусу, міському голові, платіжка лежить у казначействі. Я дякую доземно також нашим меценатам, які пан Лисенко нам взагалі допомагає. Допомагають вони всі командою, тому всіх з прийдешнім Новим роком, здійснення мрій, і щоб цей рік приніс всім нам довгоочікувану перемогу. Ви знаєте, що це Українське об'єднання Черкащани – це соціально спрямована політична сила. І за підтримки члена Політбюро Всеукраїнського об'єднання Черкащани Віталія Феліксовича Лисенка ми здійснюємо добрі справи. Тому сьогодні, по завершенню заходу, звичайно ж, кожна дитинка отримає подарунок, так як і по всіх садочках і всіх закладах ми попередньо на День Святого Миколая це зробили. Та заклад отримає окремі три спеціалізовані дошки для більш кращого виховання їхніх вихованців. Серед магії цього свята розгорнулась неймовірна казка. Фокусники творили дива перед очима веселих малюків, а льодове шоу зачарувало кожного своєю красою. З Новим роком, друзі милі, вас дозвольте привітати. Щастя, радості та миру всім присутнім побажати. У просторній світлій залі всіх ялинка кличе. Зустрічає нас усіх свято новорічне. До кожного це свято приходить раз на рік. Гостей збере багато, як добрий чарівник. Знала, хто я така? Ні! А то я просто не чула. Щось кликали, прийшла на ваш клик. Все-таки я зименька. Так, хто мені скаже, що я вмію робити? Сніг давай. Тільки сніг чи мені ще заморожено? Спасибо.
Проте найважливішим моментом було не лише шалене святкування, а й теплі долоні, що подарували дітям щастя та незабутні враження. Гості подарували щасливим малюкам не лише солодкі пакунки та фліп-дошки, які полегшать роботу реабілітаційного центру, а й надію та віру у казку, яка може статися в будь-який момент їхнього життя.